Команда готова? Да, готовы. В тесноте, да? Но не в обиде. А вот так еще поснимите. Специально подбор. Все рассчитано. Камера потеет. Коля, сейчас я заметил. Так, хлопці, сьогодні готові битися в останньому матчі попереднього туру? Да, звісно, готові. Да, да, так. Умови погодні не лякають? Ні, взагалі. Коля, як ти себе почуваєш? Добре. Сьогодні на якій позиції граєш? Центральний защитник. Раніше грав? Так. Да. Що треба буде робити? Зачищатися. Ти і так жорстко граєш там у центрі, як захисник, мабуть, все, там, не пройдуть гравці. Не пройдуть сьогодні ніхто. Сьогодні всі лідери. Лідери. Все, да. Всі сьогодні будуть біться, боротися за те, щоб вийти в вищу лігу. І я один із тих, хто буде... А давайте всего себя на футбольном поле. Ну там будет непросто, если выйдете. Ну да, да. Ну ничего, будем опыт, опыта набираться. Став, готовый сегодня? Так, звісно. Ты еще бачив, яка там штрафна? Ще ні, на виходах не бачу. Я уже бачив. И як вона? Ничего, нормально, там такі жовто-сині ворота. Чи не жовті, извините. Так, як справи? Матч. Все хорошо. Готовый? Где играешь сегодня? Правый полузащитник. Там на броуте, мабуть, все гарно, так будет? Надеюсь. Так, Даня. Слава Украине. Как ты, готовый сегодня битися? Так, звісно. Будем стараться. Не всі хлопці сьогодні поїхали, але все ж таки, хто поїхав, справжні бійці, мабуть. Так. В таких погодних умовах грав вже? Звісно. Грали. І... Головне швидко бігати, щоб не замерзнути, так? Да. Так. Нікіта, ну сьогодні буде підтримка чи ні? Ні, на жаль. А може на фарт? Та ні, думаю, ні. Привіт, передавай батькам. Добре. Привіт мамі, привіт таткові. Дуже шкода, що ви не поїхали через погодні умови та через погану дорогу. Але ви завжди з нами. Ми відчуваємо цю підтримку. Хто там у куточку скромності? Капітан. Час. Так, ну що капітан скаже сьогодні? Та нічого, я думаю, що гра буде тяжелая, але будемо біться до кінця. За хто навіть не поїхав, будемо за всіх біться. Думаю, треба показувати, що ми достойні грати в вищій лігі та й далі двигатися куди-то. Ну піцу вже всю з'їли, чи ні? Ні, ще є. Залишилося? Залишилося, так. Да. У перерві матчу, так? Так, так, так. Ну, будь ласка. Что? Как сегодня играть будем? Сегодня будем играть в атакующий футбол. Будет очень сложно. Мы будем биться, но слава Украине. Слава. Ну ты же гол забивал, так, в этой команде? Да, было дело. Сегодня треба повторить, так? Я постараюсь. А я дома писаю. Сегодня тебе пощастило, да? Ну, я згоден. Погодні умови трошки підкачали, так сказати. Але будемо битися, боротися до кінця. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, якщо вийдеш на поле, де готовий грати? Майже на кожній позиції готовий грати, якщо потрібно буде. Раніше грав чи ні? Раніше грав півзахисника правого та лівого, ну а потім перейшов на вратаря. Все, ну як досвід є, да, гри? Є трішки досвід. Та і так розумію, як потрібно грати. Добре. Ну все, вам удачі, хлопці. Будемо знімати ваші голи. Давайте. Останній матч. Останній матч попереднього етапу.